Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я ведуча Соломія Струс. Далі коротко про головні події дня. Помер Михайло Башаєв, який 2 січня травмувався внаслідок вибуху гранати у Тернополі. У Тернополі засудили до позбавлення волі інформатора терористичної організації ЛНР. Отримані відомості він передавав представнику так званої народної міліції ЛНР. Члени Тернопільського молодіжного націоналістичного конгресу організували повстанський вертеп. Основною сюжетною лінією є не народження Ісуса Христа, а відродження України. Понад 350 людей колядували перед входом до обласної ради. Це так дуже-дуже класно, так дружно і розуміємо, що ми всі одна велика родина, ми всі наша Україна. Сьогодні о 3-й ночі помер Михайло Башаєв, військовий 131-го окремого розвідувального батальйону, який травмувався внаслідок вибуху гранати в будинку на вулиці Макаренка, 2 у Тернополі. Про це нам розповів завідувач відділу інтенсивної терапії Тернопільської обласної університетської лікарні Олег Єм'яшев. Коли відбудеться похорон Михайла Башаєва, наразі невідомо, каже його знайома Катерина Бойко. Зазначу, 2 січня у квартирі на вулиці Макаренка, 2 у Тернополі вибухнула граната. Одна людина загинула на місці. Ще один травмований зараз перебуває у Тернопільській обласній університетській лікарні. Його з відділення інтенсивної терапії перевели у відділення нейрохірургії. Стан травмованого стабільний, у нього множинні осколкові ураження, розповів виконувач обов'язків завідуючого відділення нейрохірургії Олександр Трибунь. Ви бачите кадри кімнати, де стався вибух. Зовні будинок не ушкоджений, сусідні квартири теж. За словами начальника слідчого управління Нацполіції в області Володимира Галевича, вибухнула оборонна граната F1. Хто приніс її у приміщення і кому вона належала, наразі невідомо. Тривають слідчі дії, повідомив сьогодні заступник речника Нацполіції області Андрій Василик. Стан двох підлітків, які травмувалися під час вибуху гранати у селі Колодіївка, стабільно важкий. У них множинні осколкові ураження. Один травмований знаходиться у відділенні реанімації, інший – у хірургії. Про це нам сьогодні повідомив головний лікар обласної дитячої лікарні Григорій Корицький. 24-річного травмованого з відділення інтенсивної терапії Тернопільської міської лікарні номер 1 перевели в офтальмологічне відділення університетської лікарні. У нього множинні осколкові поранення обличчя, грудної клітки та шиї. Повідомив завідувач відділу інтенсивної терапії першої міської лікарні Петро Комар. Ще один травмований знаходиться у відділенні нейрохірургії університетської лікарні з множинними осколковими ураженнями. Стан стабільний, сказав виконувач обов'язків завідувача цього відділення Олександр Трибуль. Про стан п'ятого травмованого, який знаходиться в отоларингічному відділенні університетської лікарні, розповів завідувач відділення Ігор Гавура. Хворий нас поступив 3-го числа, він отримав баротравму і оскольчений перелом передньої стінки лівої лобної пазухи. На поступленні стан був у середній важкості. Йому була проведена первинна обробка рани лобної ділянки, ушита рана, і через 2 дні йому було проведено тимпанопластику, відновлення барабанної перепонки зліва. За стан хворого задовільний. Стан слуху покращився, барабанна перепонка ціла. Ще день-два він піде додому. В якому стані дівчина, яка перебуває в обласній університетській лікарні, дізнатися нам не вдалося. Завідувач відділом інтенсивної терапії Олег Єм'яшев ситуації не коментує. Зазначу, вибух у селі Колодіївка під Волочиського району стався 2 січня, близько 23-ї години. Причина вибуху – необережне поводження з гранатою, яку приніс із собою 24-річний житель села Малих Ходачків. Це версія поліції, яку озвучив 3 січня начальник слідчого управління Нацполіції в області Володимир Галевич. На цих кадрах ви бачите приміщення у селі Колодіївка під Волочиського району, де стався вибух.
Тернополі за матеріалами Служби безпеки України засудили до позбавлення волі інформатора терористичної організації ЛНР. Вирок набув чинності сьогодні, повідомив речник Служби безпеки України в області Петро Королюк. Засуджений – мешканець Рубіжного. Оперативники спецслужби встановили, що на Тернопільщині він збирав відомості про сили антитерористичної операції на території регіону. Зокрема, його цікавила інформація про кількість особового складу і техніки підрозділів Збройних сил України, дислокованих в місті, а також їхнє переміщення через місцеву залізничну станцію. Отримані відомості він передавав представнику так званої народної міліції ЛНР. У листопаді 2016 року співробітники СБУ затримали інформатора у власному помешканні. Тернопільський міськрайонний суд визнав його винним у скоєнні злочину за статтею Кримінального кодексу України «Створення терористичної групи чи терористичної організації». Призначив покарання у вигляді 4,5 років ув'язнення. Я житель міста Рубіжне Кремінського району Луганської області. З літа 2014 року підтримував стосунки з представниками терористичних організацій ДНР і ЛНР. Приблизно з початку літа 2016 року за їх завданнями почав збирати і передавати по мобільному зв'язку інформацію про дислокацію і переміщення підрозділу Збройних сил України. З цією метою я періодично виїжджав на залізничний вокзал, рахував кількість техніки та військовослужбовців через свої можливості, встановлював місця їх тимчасової дислокації, плануючи позиції і напрями виїзду від лінії зіткнення. Я усвідомлюю і глибоко розкаюся у вчиненому. Сьогодні в Україні стартувала реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Триватиме вона до 31 січня. Про це повідомив відповідальний за ЗНО в Тернопільській області Юрій Шейнюк. За його словами, станом на 15-ту годину в Тернопільській області на пробне ЗНО зареєструвалось 45 людей. Тернополяни можуть зареєструватися на пробний тест на сайті Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти, повідомив Юрій Шейнюк. Вартість одного пробного тестування – 138 гривень. Кожен учасник може зареєструватися не більше як на два предмети, так як пробне тестування відбудеться у два дні – 16 березня з української мови і літератури і 23 березня з переліку тих предметів, які виносяться на тестування. Причому по процедурі, і по змісту, і по формі в нас пробне тестування буде максимально наближено до основної сесії. В нас в області зареєстровано 45 осіб на 88 тестувань. Це означає, що майже кожен зареєструвався на два предмети. Із того переліку, ще невеликого, в нас найбільш поширене – це українська мова, література і англійська мова. Майже в однакових кількостях математика та історія України. Остаточну кількість зареєстрованих підрахують після 31 січня, повідомив Юрій Шейнюк. За його словами, пробне ЗНО в Україні ввели у 2008 році. Його мета – ознайомити учасників тестування з процедурою проведення оцінювання та змістом завдань. Майже 1000 тернополян одночасно колядують у Тернополі в торговому центрі «Подоляни», повідомив представник Книги рекордів Тернополя Олександр Смик. Акція розпочалась о 18-й годині. Учасники мають виконати 10 колядок. Організатори хочуть встановити рекорд Тернополя. Наймасовіша коляда, розповів ініціатор акції Андрій Костюк. Встановили рекорд, буде відомо через кілька годин. Там зараз перебуває наша кореспондент Марта Журавель. Її репортаж дивіться о 20:30. Сталін, чорт, повстанці і зв'язкові – такі персонажі повстанського вертепу, який організували члени Тернопільського молодіжного націоналістичного конгресу. Ходити з вертепом розпочали сьогодні на театральному майдані Тернополя. Детальніше у наступному матеріалі. Хлопці, побудіться та на небо подивіться. Чую, наче хтось співає, а на небі зірка сяє. Що за ясність, що за диво? Може ми спимо? В моїм житті такого зроду не було.
Боротьбу добра зі злом розігорують учасники повстанського вертепу на головній площі Тернополя. На стороні світла – повстанці та зв'язкова, на темній – чорт та Сталін. Против кого товариші собрались? І роль проста, така чванлива, це класичний диктатор, і я зображую його лють, таку гординю і, відповідно, нікчемність. Вже не буде в Україні. Одним із головних персонажів повстанського вертепу – українські жиди. Лінком спить, щоб ваша дочка завтра мала дочка. Добрий вечір, ми є справжні українські жиди. Українського походження, це є жиди Ізраїля. А то є мій чоловік Мошо. Беремо участь в цьому вертепі вже вдруге, і вдруге граємо жидів. Ну, це є роль не дуже позитивна. Походимо, обкрадаємо людей одним словом. І... Але це амплуа дуже підходить нашому характеру, відповідно до цього ми дуже добре вживаємося в ролі. Тому цього року ще раз граємо, бо після минулого не вийшли з ролі і так залишилося нам. Наш вертеп, він не є релігійний, так як прийнято в селах ходити з вертепом. Наш вертеп має історичний сюжет. Основною сюжетною лінією є не народження Ісуса Христа, а відродження України. І, відповідно, не царі, які йдуть, щоб привітати Ісуса новонародженого, а повстанці, які йдуть виборювати Україну незалежність. І всі інші персонажі, вони так само, це є реальні історичні персонажі, які ми звикли бачити. Ми їх просто взяли і адаптували під оцей сценарій вертепу. Колядки так само повстанські, автентичні, які повстанці в зимі в Криївках на Різдвяне свято собі взяли і переробили на свій манер. Радуйся, ой, радуйся, земля, ціна, народ. Тарас Бурак, Юрій Багрій, новини. Як розповів організатор повстанського вертепу у Тернополі Микола Мисак, таке дійство на Різдвяні свята організовують у Тернополі другий рік поспіль. Сценарій запозичили у Львівського молодіжного націоналістичного конгресу. У ньому від минулого року нічого не змінювали. Повстанський вертеп у Тернополі діятиме до 19 січня. За словами голови тернопільського осередку Миколи Мисака, зібрані кошти підуть на потреби організації. Понад 350 людей колядували перед входом до Тернопільської обласної ради. Серед них – працівники обласної адміністрації та облради, які вийшли колядувати під час обідньої перерви. Також учасники народного аматорського хору імені Івана Кобилянського, обласного дитячого обрядово-фольклорного колективу «Ходаки» та учні Бахмутської школи Селедарської громади, що на Донеччині, повідомив один із організаторів, головний спеціаліст управління культури облдержадміністрації Ігор Натолочний. Це Каріна Ферштай, тернополянка, їй 9 років. Дівчинка рік відвідує обласний обрядово-фольклорний колектив «Ходаки», разом з яким прийшла на акцію з вертепом. Ми співали коляди «Браття українці», «Ой, чи є, чи нема», «Нова радість стала». Ми хотіли зробити всім людям дуже весело, щоб вони радувалися. Колядували 27 учасників обласного обрядово-фольклорного колективу «Ходаки», каже його керівник Михайло Полюга. Ми вийшли з церкви, дізналися, що така акція. Після церкви ще один зробили виступ, привітання зробили на ці Різдвяні. І спонтанно приїхали сюди, взяли участь. Тобто це було до години часу. Для мене означає колядувати, щоб прославити Україну, захистити її. З такою кількістю людей і артистів дуже цікаво колядувати. Колядували 35 членів Тернопільського народно-аматорського хору імені Івана Кобилянського, розповідає один із них Степан Оконський. То було для нас трошки незвично, ми то привикли чути одне одного, а тут ну так сталося по сценарію, що нас розділили. Ну, але хор виспіваний, хор дуже досвідчені люди, які вже співають дітки, що по 50 років. Це не завадило нам. Долучилися до спільної коляди 19 школярів Бахмутської школи Солидарської громади, що на Донеччині, які приїхали на Тернопільщину, щоб відзначити тут різдвяні свята. Я приїхала з міста Солидару, та у нас ніколи так ходили, колядують, та
трішки там дітей, але ніколи в такому великому колективі ми ніколи не співали. Приїхали сюди, сьогодні ми зійшлися разом з адміністрацією, заспівали колядки, це так дуже-дуже класно, так дружно і розуміємо, що ми всі одна велика родина. Ініціювали спільну коляду керівники обласної адміністрації Степан Барна і обласної ради Віктор Овчарук. За їх словами, ця акція – естафета, яку вони передають працівникам інших державних установ та організацій України. Передаю, значить, адміністрація президента, Кабінет міністрів України, Верховна Рада України, в Тернопільській області – Тернопільська міська рада, 44-та бригада, ДФС, Національна поліція – Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини. Це всі новини на цю пору. Аби завжди залишатися у курсі подій, долучайтеся до нашої сторінки у Facebook UA Тернопіль. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. На все добре.